термін перебування найменше, що може бути, це незанедбаний пророк туберкульозу, це 2 місяці. В цьому відділенні це 6 місяців. У цьому відділенні лікування проходять пацієнти з резистентними формами туберкульозу, які не піддаються лікуванню звичайними препаратами. Пан Валентин – один із них. Тут чоловік перебуває уже більше 7 місяців. 26-го буде вже 8 місяців. Ну чого, харчування нормальне, таблетки приймаю хорошо, лікування добре, все, вже буду на випуску йти. Це відділення єдине в області, де лікуються пацієнти з найскладнішими формами туберкульозу. Наразі тут 55 хворих. Загалом у 3 стаціонарних відділеннях медзакладу перебуває більше 100 пацієнтів. Якщо з 1 квітня відбудеться це недофінансування, це вплине на роботу цього відділення? Звичайно. Якщо ми не будемо отримувати кошти від НСЗУ в необхідній кількості для того, щоб забезпечити існування закладу, ми будемо вимушені йти на скорочення. В тому році у нас було скорочення 360 штатних посад. Заклад у нас функціонує, скажімо так, на межі своїх можливостей. Ви бачили, скільки хворих. Як розповів керівник закладу Федір Аврука, з квітня медцентр від НСЗУ може недоотримати щомісяця на зарплату майже 2 мільйони гривень. Фінансування, з його слів, зменшили, зважаючи на те, що у минулому році була виявлена менша кількість хворих на туберкульоз. НСЗУ за основу взяла статистику 2020 року. Вона не зовсім достовірна. Чому? Тому що було утруднене і взагалі зведене на нівець виявлення хворих. Не було співпраці з первинкою, тому що первинка фактично займалася ковідом. Дефіцит 1,72 мільйони. Мова йде за щомісячний зарплатний фонд. Якщо говорити загалом про дефіцит фінансування, ми зробили чіткий прорахунок. З 1 квітня по 31 грудня поточного року це приблизно 70 мільйонів. Куди враховується харчування, куди враховується енергоносії, куди враховується, скажімо, ремонтні роботи. У 2019 році туберкульоз вперше було виявлено майже у 500 жителів області. У минулому ж році зафіксували 350 випадків. У медзакладі кажуть, через те, що було виявлено не усіх хворих, в області можливий спалах туберкульозу. Чим менше хворих, тим відповідно менше отримає заклад фінансування. У 20-му ми бачимо, на це дуже сильно повпливали карантинні обмеження на виявлення туберкульозу. Європейське бюро ВОЗ нас на 23-й рік налаштовує на те, що у нас буде вспишка туберкульозу досить велика. Проте, якщо з таким підходом до фінансування, що ми отримуємо за випадок, до 23-го року у нас просто може не залишитися закладу нашого. Додамо, що у минулому році уже було скорочено 360 працівників протитуберкульозних закладів області. Рівненський медцентр – єдиний, який залишився функціонувати. Наразі тут працює майже 300 людей. Керівник обласного управління охорони здоров'я Олег Вівсяник на запитання, чи може бути вирішене питання з фінансуванням медзакладу, відповів таке. Сьогодні мною поставлена задача детально проаналізувати використання ліжкового фонду, використання потужності матеріально-технічної бази обласного аутизмо-патологічного центру, приведення його у відповідність. На сьогоднішній день питання обговорюється і нами вишукуються різні напрямки діяльності щодо збереження функціонування закладів та збереження фінансування закладу у тому розмірі, який дозволить повноцінно функціонувати закладу. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.